7 лютого 2017 року до відкритого Міжнародного університету розвитку людини України завітали надзвичайно поважні гості. За сприяння екс-міністра освіти Туреччини відбулася зустріч керівництва університету України та представників Державного університету Форт Хейс, Канзас, США. У зустрічі з боку університету України взяли участь президент університету Петро Михайлович Таленчук, проректор з міжнародної діяльності Володимир Миколаєвич Колосов та директор Інституту відкритої освіти Олена Вікторівна Майборода. За підсумками зустрічі відбулося урочисте відкриття на базі Університету України Міжнародного центру освіти та підписання меморандуму про співпрацю між Університетом України та Державним університетом Форт Хейс. Меморандум передбачає встановлення плідної та взаємовигідної співпраці, яка в перспективі дасть можливість студентам Університету України отримати подвійну освіту як українську, так і американську. Ми обговорили всі питання подальшої співпраці, був підписаний меморандум, і в цьому меморандумі ввійшли три сторони. Це перша сторона – дійсно університет Україна, як засновник цього центру, представники університету Форт Хейс, і третя сторона, яка теж співпрацює з нами, це турецька сторона, яка буде в подальшому, скажімо так, робити все для того, щоб підтримувати контакти між університетом Україна та Державним університетом Форт Хейс. Це перша сторінка нашого цього міжнародного освітнього центру, який ми вважаємо в подальшому прийме до своїх лав та інші країни, інші навчальні заклади, з якими ми маємо співпрацю. Ну, це, до речі, і польські навчальні заклади, литовські навчальні заклади, є з чеськими навчальними закладами, і з навчальними закладами інших країн. Ми також бачимо за мету і співпрацю з такими навчальними закладами окремих арабських держав, де ми почали ліцензування нашого університету, який буде мати необхідні можливості для роботи в цих країнах.